Форма сучасного українського військового. А це поверхом обласного краєзнавчого музею нижче однострій воїна часів Української Народної Республіки. Між ними понад 100 років, які між боєм, під Крутами, боротьбою за свободу тепер, говорить завідувачка сектору новітньої історії краю Ірина Мірошник. Крім того, що під Крутами воював студентський курінь січових стрільців, там також були і представники вільного козацтва. Воно було створено як тероборона, подібна до сучасних подій. 600 українських військових проти 4000-ї армії більшовиків. Могли б відмовитися від відправки на фронт, це було добровільним, але вони, бачачи небезпеку, яка нависла над українською державою, самостійно погодилися підкріплювати регулярну українську армію. Їм треба було стримати ворога. Йшло питання про фактичне визнання незалежності української держави. Саме щоб завадити цьому, на Київ тоді йшли 4,5 тисячі більшовицьких загонів. Ось на цьому фото прощання з героями Крут. Втім, каже фахівчиня, попри нерівні сили, в цій битві втрати українських військових були меншими. Одна чота, якраз студентського курення, вони заблукали і потрапили прямо до рук більшовиків. Звісно, вони дуже лютували і на цих хлопцях вимістили всю свою злість. Три могили невідомих юнаків, яких вважають загиблими у тому бою в кінці січня 1918-го, є на ось цьому кладовищі у селі Старусілля. Решту інформації про ймовірних крутян родом із Черкащини доводиться збирати по крихтах, каже Ірина Мірошник. Саму могилу Аскольдову теж навмисно зруйнували в 30-х роках і організували там парк культури відпочинку. Для того, щоб навіть фізично стерти нагадування про цю героїчну сторінку української історії. Більше про героїв Крут питаємо у смілянської краєзнавиці та журналістки Юлії Харченко. Вона досліджувала постать одного із них – Валентина Отамановського. У тому бою він вижив. Валентин Отамановський народився в селі Яблунівка, тепер це Черкаський район. Втім, ані родичів, ані документів про нього там не лишилося. Метричної книги теж не знайшли, тому що є припущення, що згоріла. Зосталися твори. І він переклав книгу Даніеля Дефо «Пригоди Робінзона Крузо». У планах перейменувати одну із вулиць міста на честь Валентина Отамановського та продовжувати дослідження. Як говорить і Юлія Харченко, і Ірина Мірошник, люди почали більше цікавитися історією. В тому числі дуже багато переселенців приходить зараз на наші заходи, щоб познайомитися ближче з Черкащиною. Важливо, аби про крутян пам'ятали, додає Ірина Мірошник, бо історія має здатність повторюватися. Тетяна Рева, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.